Здавалося б, ці стіни та ця кафедра ще будуть довго пам'ятати ту особу, яка змусила їх стати кращими, яка не в прості часи заснування спеціальності документознавства змогла втримати цей механізм у своїх руках та довести його до рівня геніальності. Лариса Володимирівна Квасюк, викладачка та завідувачка кафедри документознавства та інформаційної діяльності, людина, яку досі вважають неперевершеною у своїй справі. Коли виникло питання, кого представити завідувачем кафедри, то ми безпомилково вибрали Ларису Квасюк, тому що це була просто унікальна людина. По-перше, людина з високими моральними цінностями. Вона була людина глибоко віруюча. Високий рівень жертовності, духовності та свідомості. Лариса Володимирівна вражала колег своїми особистісними та професійними якостями. Тоді була така церемонія на клятву викладача на Біблії. І ось коли ректор викликав викладачів і всі підходили і давали клятву на Біблії, так, більшість людей робила це формально, так, для годиці. Лариса Володимирівна зробила це надзвичайно так по-християнськи. Вона підійшла, перехрестилася, поцілувала Біблію, ось, і таким чином, скажімо, посвятила своє життя справі викладання. І це для неї було більше, ніж викладання, це було свого роду служіння. В той час кафедра документознавства та інформаційної діяльності продовжувала процвітати та згодом стала гордістю університету. Талановита жінка-науковець, мудрий менеджер, який мав непосильну місію керувати кафедрою в момент кризової ситуації, тому що сталося так, що після відкриття спеціальності у нас була загроза ліквідації через те, що керівник кафедри відмовився керувати. І Лариса Володимирівна Квасюк була тою людиною, яка врятувала спеціальність і дала їй розвиток. Виявляється, що конкурси сягали на документознавство до більше 25 чоловік на місці. Це були найбільші конкурси. Це були найбільші конкурси в нашій академії. І це була заслуга Ларисі Квасюк. Невиліковна хвороба забрала цю унікальну людину життя. До 20-річчя роботи на кафедрі не вистачило всього року. На документознавстві була створена така дуже-дуже домашня атмосфера. Що я помітив, що звідти студенти практично не виходили. Вони там постійно були, вони заходять, вони щось там радяться і так далі. Тобто вони були як в себе вдома. І для мене це є надзвичайно глибока людина в плані того, що вона постійно самодосконалювалась і своїм прикладом давала для нас мотивацію працювати. Працювати і в навчальному плані, і в науковому плані. І надзвичайно трагічно те, що такі люди, на жаль, дуже швидко згораються. У мене є така підозра, що чим найкращі люди появляються на земній кулі, тим більше, чим швидше їх Господь Бог забирає до себе. І те ж саме трапилося з Ларисою Квасюк. Я так думаю, що з часом члени кафедри виступили з ініціативою, щоб цю кафедру назвати іменем Ларисі Квасюк, тому що фактично вона приклала максимум зусиль для того, щоб та кафедра була тією кафедрою, якою вона була на той час. Колеги Лариси Володимирівни впевнені, що аби не тяжка хвороба, їй ще багато чого вдалося би зробити для розвитку кафедри та спеціальності. Та напевно сьогодні найбільшим подарунком для неї було б те, що кафедра документознавства розвивається, а її студенти є найактивнішими та найкреативнішими на факультеті. І в цьому, беззаперечно, є заслуга Лариси Володимирівни Квасюк.